таким человечиком помыляться. И ждем скажа и песни. Поки уже вночі зібруються скласті на подаданнях Карпатії, які відкриваються серед нас, як передали Антия, що от початку були недовольствами і слухами слова, вирішив і я докладно досліджувати все от початку, і описати тобі все по порядку. Філя, как ты познал правдивость того, чему был научений. Гэта ж Евангеліст Лука! Вітаю вас, поважна Лука! Вітаю тебе, шановний приходець, всі ти здоровий. Чим можу тобі допомогти? Тобі сядай. Допоможіть мені, коли ласка. Переконатися в дорогості про історію Божого народження. Каб самому не сумніватися і іншим підтлумачити. Вот, он занятый был перед Рождеством. И все почалось очень давно. Бог пообещал Адаму и Еве, что Бог выпустит их от врагов, от зла, от поход и слез. Бог пообещал людям, что выйти спался. Прошло несколько тысяч годов. Седая дружина, яка в народі Спасителя, яке ім'я Марія, гляді і слухай. Вітаю тебе, Бога Бога. Ніби, Лея, ти знайшла ласку. Він буде великий, його буде тут шагати. До конца. Хіба такое можно быть? Я еще не замужем. Дух Святый себе на тебе, и мозг не вышедший, как и не тебе. Тому дитя, якого ти народиш, буде святое. І він буде названий Сином Бога. Для Бога нема нічого немаршимого. Я слуга панства. Нехай все буде так, як ти сказав.
добром холодным нас, а палатка тишину отправит. Треба розказати про Гетка Юзефу. А тебе ведаешь ты, мой маленький дружок, что еще за 700 годов до того, как на нем явился Марии, пророк Исаия рассказал людям, что Бог пообещал от Давида Павса будет нарожен из девы, и зачать дитяти будет судовным, и что потом это дивное дитя будет названо царом, его имя будет означать Бог вечно знаний. Дай сам пан знак. Погляди на эту молодую женщину, взять его какая, будто я народит сына и назовут его Эммануэль. Что ж ви так думаєте? Бог пообіцяв дати воістину ще першим людям, а потім я попередив, що збавиться буде народження з Діви Марії. А що ще? Бог відкрив людям про Єсуса до його народження. Ты маешь рацию. Бог доручил пророку Михею рассказать всем, что Павса будет народжен в городе Вифлееме. И ты, Вифлеем, тишь малы ты, с тебе выйдет твой, який повинен быть молодором, и якого походження Антион Гешник. Почекайте, але Марія і Юзеф жили в Назареті. І Єсус так само жив в Назареті. Ось, тут написано. А на 6-м месяце послан был конем Гавриэль от Бога у город Галилейский, який називався Назарет, до Діви, ім'я якої Марія. Молодчина. Молодчина, ты вельми важливо читаешь Библию. Бог так зробив, що у ті дні вийшов первникать держави загад, зробити смертність по всій землі, і усі прийшли записуватися, кожен в свій город. Так само прийшов і Юда з Галілеї, з городу Назарету у Юдею. Город названий Вифлеєм, тому що сам був з дому і роду Давидова, записався з Марії, зарушення йому жовтий. А коли я вже був там, настав їй час народити.
им з'явився анёл Пана, и хвала панская опромінила их, и сполохалися страхом великим. Не бойтеся, я обещаю вам великую радость, якая будет всем людям. Бо сьогодні народився вам у городі Давидового Збавця, який есть Христос Пан. І ось вам знак. Ви знайдете дитя у Давижа, і воно лежить в яслях. Христос народился! Радость и смех! Свет на земле! Цудовная вестка и смерть! Слава Христу! Нехай не мовчить! Шлях небесный людям открыл Христос! Христос народился! Радость и смех! Свет на земле! Цудовная вестка из неба вручить! Слава Христу! Нехай не мовчить! Шлях небесный людям открыл. Будьте терпеливы, поглядим, что осталось, про что весил нам Пан. Но мы пришел заметить, что отрицание приходит избавителя. Коли это так, то мы сами счастливые люди. Написано, Бог не человек, как мне правду доказать, и не сын человечий, как ему шкодовать. Тебе скажет, не сразу будет сказать силы. Теперь мы подаемся на Бога. И он же, кого что другое можно спрятаться. Душе и живу здесь. И воздержавшися, яны прийшли, і знайшли Марію і Юзефа, і дитятка, якое лежало у яслях. А у вас розказать їм тое, що було вішане і про дитятка гэтае, і усе, хто чув, дивились з того, що розказували їм пастухи. А Марія заховувала усе слова гэтые, вкладаючи у серце своє. Ось його, судово немовля, Син Божий дать нам. Ім'я Діос, Бог Отець, князь Спокой. Ой, вам гэта вядома, вы ж толькі пастухі. Чого ви нам з'явилися? Так весілі радосну вестку. Обязательно здесь точно. И сегодня родись вам у города Давидов Збавця, який є Христос Пан. Хотимся усім расскажем народження Збавця. Мой друже, а ти ведаєш, що у Біблії священного описання Бога, якое повинно сповнитися до свята Божого народження Христа. Якое обіцяння? Боже, Лука, я вже налічу, яке обіцяння. Перше, Бог виконав своє обіцяння дати збавителю всім, починаючи від Адама і Єви. Другое, Бог виконав своє обіцяння, що збавця буде народжений з дівою. Ну, це значить, не заложняй дівчини.
что спался Иисус, будет народжен в городе Вифлееме. Написано, что ходил свет прийде спалца, да его придут с усходу и принесут свое и усходу, принесут кадила, золото и сребро, копотать вашему Богу. Ой, а я разумел, про кого это сказано, что это же говорите про молодцов и про их дары, какие надали народному благодару. И я не думал, что и в этой гости появится пара. Так, або ось яни. Торка, ось яна! Нарешті ми досягнули мети нашого подорожка. Аллилуйя. Це дитя Єс Христос Пан, який прийшов в світ з небес лише. Його нам Богом дати, Син Марії. А для того, щоб він ясно скажіть, девичкам Господа ради. Кожного його ног поскласти свої проблеми і клопоти. Ягудар приносит золото и кадила и миру. И он сам здоров, перед ним крушей зверся разоченицы. Прими наяснейшее золото, в знак того, что мы признаем тебе царом всех царов. Ми складаємо тобі каділа, бо ти есть великий і вічний перша свята. Ты солнце свет, ты вырубишь свой народ со мной своей крови. Примишь эту миру. Все свои обязания Бог выполнил в Иисусе Христе, а это значит, что он обовязково выполнил свое обязание. А что, есть такое обещание, якое твой господина еще исполнится? Так, Иисус пообещал прийти в другий раз и забрать всех верующих в Его людей в свое владарство. Те будет добро, где не будет воров и зла, и слез. Так будет. Так будет. Бог – это не человек, как подманывать. И никак не сын человечий, как помыляться. Тихо он скажет, не здесь. Я верю, что Божье народжение – это не легенда. Божье народжение – это выполненное обещание Христа. А во что веришь ты? Співаєм яму і
Це всі. Об чем говорю анел пастуха, об зольцах Вифлеємом, об дитяті, якої ніколи не плаче, об дитяті, якої лежить у яслях.